Красава. А. Да, давай. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. У мене. Ты брав. Бля, сука. Да, я понял. Ну было. Тупо типа прилетел в самый последний момент. Шелудик, можно взять? Да, взял. Бля, Патрики закончился. Ты забрал его, да? О, красава! Вот это мы их вынесли. Ага, взял, взял. Ну, бревно ресался просто. Да, да. Что, пойдем наверх? Куда? А, давай, давай, да, да, реально. Че, не указывай мне, что делать. Я шуткую, я шуткую. Я... Ага, давай его вынесем. Ое! Ха-ха! Ой, что це за затикав? А ти спів бабку купити? Да, вони прям тут десь. Походу. Красава. Да, я встав. Давай будем вже зайдем. Де вони? Ага. Fire sale is active. Buy station prices are adjusted. Там грошей багато валяється, блин, хочеться забрати. Тип, чуєш? Да. Прыгну десь. Бля, я не розумію цю будівлю, якщо чесно, де він може злізти. Та зараз треба буде йти і може ми його погонимо. А, я його застанив. Ого, забрав мій кіл. Що, погнали? Ні, в мене є такі, що все в тіпа викинув. Move to the safe zone. По мосту давай, да? Прыгнемо. Давай. Где вон, бля? Requesting recon flyover. Теж взяв. Угу.
here. Ну да, що робити? Від тіму виходить. Нехай себе переб'ють. Ти спригнув, чуєш? Да! Дякую, що мені залишив. Got a custom weapon here. Та в мене нормально зараз. Ну, наступного разу. Да, давай. Ой, ще хтось летить, чуєш? А, чи мені здолує? Чи здолує? Піднімаємось? А, ну там на криші був тип. Enemy UAV in the area. Давай, і наліво. Да, запускаю. Забрав його. Ей, ще піднімайся! Фууу. Ага, я теж не можу. Все, забрав. Да. Ну ми можемо ще побути трохи на криші. Бачиш, там могалок є. Чи цей, чи куди підемо. Типа, ви купили біля нас. О, тут воюють. О, тут. Та хуй його знає, треба кудись вигати. Які пропозиції? А звідки? Давай, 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 ліво. Просто хизи куди. Бля, тут походу вже. Угу. Ага, щось. Опа! Він з цього виносить. Зліва. Та, може закриємо його? Well done. Ага, чисто. Що, ну давай по лівій стороні чи по мосту, ближче до моста в зоні. А, ось там є. Бач? На криші, на будівлі. О, його хтось стріляє. Чи то він стріляє? Да, його хтось стріляє. А, по тобі то він стріляв? Ого, хуйов. Бля, сука, а це по мені, я... Єбай. Ох. Резка ні, резки не було.
я не зрозумів, що ти так довго лутався, що ти хотів підібрати? Ні, ну все, красава, красава, стільки кілів, скажеться.